Вітаю всіх. І ми майже закінчили. Ну, тобто ми закінчили сторінку, а тепер потрібно зробити для неї адаптацію, ну, так званий респонсів. Ось для цієї сторінки, тобто перш за все нам потрібно було зробити еталонний наш дизайн, який виглядає, ну, певним чином, так, як я сказав вже, actual size, як тут пишеться, 100%, тобто один к одному, один до одного у масштабі. І є такий принцип, так званий респонсів, котрий допомагає, ну, допомагає, як він, його можна характеризувати. Це коли ваш контент, ну, сторінка, там, інтерфейс виглядає однаково добре і зручно їм користуватися на безліч різних екранів, там, девайсів і таке інше. І для цього є певні технології, певні принципи, яких треба дотримуватись при створенні там інтерфейсів, сайтів і таке інше. Тому я не буду сильно заглиблюватись у там принципи респонсів, але деякі моменти розкажу, тому що у нас ця адаптація, вона буде не дуже складною, тому що у нас все, в принципі, воно резинове таке, ну, як гумове, так. Тому дуже складної якоїсь штуки тут не буде, але певні нюанси я хочу розказати. Ну, давайте я відкрию знову якийсь сайт, наприклад, тож Smashing Magazine, який ми відчиняли вже і відкривали. І, наприклад, я, ну, зімітую те, що я буду його відкривати на якомусь меншому екрані. І як це можна зробити? Через інспектор теж. Не обов'язково, тільки щоб, ну, буду намагатися на прикладі привести, як це, коли там підлаштовується щось у безпосередньо у вебі. Так, трохи підторможує, підгальмовує. Так, змінюючи екран, бачите, у мене з'являється деякий елемент, так, і потім він, ну, так кажучи, може перестраюватись, перебудовуватись сайт, якщо у нас змінюється це все за розміром, так, розмір екрану, розмір девайсу. І те ж саме, наприклад, ось з цими блоками, те, що я казав, вони, ну, часто використовуються таким чи іншим чином. І якщо я збільшу зараз трошки, бачите, вони, ну, так як у нас є фігма, так, вона, ну, не така ж сама, як сайт, наприклад, так, у браузері, тому вона не може нам дати такої можливості, щоб я і в фігмі брав, і таким чином робив, тому що це, ну, більш складна логіка, і вона не розуміється на тому, щоб не підлаштовано під те, щоб таким чином відбувалося у графічному редакторі, ну, зокрема у фігмі. Але логіка там дуже схожа, як я казав вже, і ми просто маємо змогу подивитись, як це відбувається, наприклад, уживу, так? Щоб розуміти, що, наприклад, оцей блок при зменшенні екрану, тобто ми не будемо це робити в динаміці, наприклад, так? Ми можемо показати це, ну, статично, тобто ми зробимо ще один екран, так, для ще одного, наприклад, девайсу, і покажемо на ньому, як це буде у статиці виглядати. Тобто, наприклад, якщо там подивитись у правий верхній кут, там, наприклад, 1246 пікселів, і ось у такому розмірі цей блок буде переналаштовуватися, перебудовуватись. І зверніть увагу, що оцей блок, який був тут з краю, він змістився під низ і таким чином зробив. Тобто перебудова відбувається, ну, як змійка така. Ось у нас все, що йде там зліва направо, воно потім при зменшенні екрану, якщо ми таке планували, воно перекидується на, ну, можна так сказати, на строку нижче.
І також змінюється розмір шрифтів, там і картинок, зображень теж може змінюватись. Тому ну, ось такий невеличкий екскурс у там responsive design, так. І що ми зробимо? Так, це поки що я залишу. Що ми зробимо? Ми зараз, як я вже казав, зробимо три екрани додаткових, щоб протестувати, ну і змінити налаштування, розміри для менших екранів, а тобто для ще одного, для самого меншого, найменшого, ну це не прям найменший, це найменший з актуальних екранів. От якщо ми ще раз натиснемо F, щоб створити фрейм, і подивимось, які у нас є налаштування для фреймів. Ну, самий маленький екранчик, самий малий, це 1280 на 720. Ось ми його будемо брати. Нагадую, що довжина нам не дуже важлива, а ширина дуже важлива, тобто ми будемо його будувати. Але ми не можемо, ну я, наприклад, не можу зараз використовувати такий розмір екрану, тому що в мене вже є якийсь розмір екрану, під який я будував це все. Тому я буду вже орієнтуватись на мій еталонний дизайн і робити якісь пропорційні зменшення, щоб краще розуміти, що до чого. Але що я можу зробити, це, ну, як я сказав, довжина не має значення, але можна зробити такий орієнтир, щоб розуміти, як у нас, що у нас потрапляє у там скрол, да? Тобто то, що я казав про секції, котрі повинні займати простір, і щоб все зайве не потрапляла у цей простір, так? І щоб нам це зробити, нам можна буде таке нагадування, такий орієнтирний теж габаритний бокс зробити. Ну, давайте, по-перше, я створю фрейм. Наприклад, так, то, що я казав, 1280, так, висоту я вже казав, теж можна зробити вільно. Так, напис тут робимо з урахуванням розміру, так, 1280. І далі те, що я казав, можна взяти таким чином прямокутник, видалити заливку і обводку зробити там, наприклад, червону, щоб її краще було видно. І так, теж робимо 1280 на 720. Ось таким чином підрівнюємо її сюди. І далі, що ми можемо зробити? Ну, по-перше, так як в мене тут буде автолайаут, то я не зможу цей фрейм зараз тут використовувати. Я його потім увімкну. Поки що я його за межі виведу. Хоча ми можемо трошки інакше зробити. Давайте зараз я придумав, як ми це зробимо. Це через презентаційний режим. Ми підлаштуємо трохи там дещо. Задамо потрібний параметр. Добре, ну поїхали. Що ми робимо? Ми можемо усе це зараз, тобто нам не дуже буде багато часу це займе, але ну, певний час, я думаю, потрібно буде витратити. Ми беремо усе, що у нас є тут у цій сторінці, те, що ми вже налаштували, копіюємо сюди Ctrl-C, обираємо тут Ctrl-V. Поки давайте наступним чином зробимо. Нам ще, я вимкну це все поки що. Що нам ще потрібно зробити? Зробити ще колонки, так, для цього окремо розміру екрану. Тому я теж натискаю плюсик, обираю колонки, обираю 12, обираю центр таким чином, виставляю 32. 32, якщо ви якийсь розмір між колонками обрали, то він не потрібен, не
повинен змінюватись. Тобто, якщо він у вас тут 32, то тут теж повинен бути 32. І далі розмір колонки може бути вільним. Я не знаю, мабуть, хай буде такий. Ось, і після цього я мені потрібно таким же чином, як і до цього, визначити, яка контентна частина, розмір контентна частина у нас є. Що я можу зробити? Ну, тут мені потрібно буде так, перший раз заміряти це вручну. Ну, я можу, щоб не створювати щось ще там для початку. Так, вирівняти тут, і потім вручну так зробити це те ж саме і тут. Добре. Ось, і мені відома контентна частина, вона буде 1024 пікселі. Добре, і тому я заходжу сюди, і усюди, де у мене було, 1074. Раз. Ага. 24, вибачте, так. Так, 24, так. Трошки перепутав. Ось. Як ви бачите, все підлаштувалося. Те ж саме я роблю тут. 1024, але я нагадаю, мені потрібно змінити тут текст. І тут маленький нюанс є, який я до цього не робив. Так як у мене різні розміри екранів, і вон під них потрібно змінювати ще текст, мені потрібні ще текстові стилі іншого розміру. І давайте зараз я додам ще у нас сітку цю колонки у стилі зараз, зразу, щоб не забути. Це перше. Друге, розмір оцього так хедеру. Так. Ну, по-перше, я позначу також, що це в мене хедер для великого розміру. Він може мати діапазон деякий. Ну, я зазвичай позначаю як Excel, наприклад, ну, що це великі розміри будуть. Потім ми його відокремлюємо, ну, щоб декілька разів не визначати, тобто в мене вже тут змінилася назва Excel, і далі я роблю трохи менше його, так? Ну, на що я, по-перше, звертаю увагу, коли роблю це менше? Ну, щоб займав цей текст, ну, три строки, але я пам'ятаю, що мені перше, що потрібно змінити ширину ось цієї форми. Так. Вона повинна займати 5 колонок. Хоп. Ну, бажано, щоб ви там чітко так взяли. Це не важко. Як я вже казав, один раз зробити це і все. Так, трошки меншу відстань зробити тут, щоб я мав змогу зробити, наприклад, більший розмір для головка, якщо це потрібно. Ну, щось таке. Так, і ось тут для форми, що я можу ще зробити, щоб її трошки до тями привести. Зменшити цей внутрішній відступ тут, відстань, і зменшити висоту, і також зменшити, наприклад, так, оце те, що ми налаштовували вручну. Ось таким ось чином. Так, оцей текст я зазвичай не трогаю, не чіпаю. Так, і ось у нас цей блок, бачите, він трошки змінився, але що дуже важливо, щоб вас не дуже змінювалося усе це, як виглядає. Тобто ви що міняєте там? Розташування, може, якщо це, ну, логічно так планувалося, і розміри деяких елементів, там відступи, там відстані і так далі. А що ще можна в презентаційному режимі? Там є безліч, звісно, налаштувань, але до цього ми мали змогу просто, ну, натиснути таким чином і
play, і вона у нас тут відображалася, так? Але можна так звані зробити flow, тобто ви можете зробити так, щоб у вас там певні сценарії, вони були налаштовані певним чином, щоб відокремлені від інших сценаріїв, тобто робити їх декілька і теж між ними навігацію, щоб відбувалося. Ну, окремі якісь сценарії для демонстрації і у презентаційному режимі. Але для того, щоб це робити теж ефективніше, можна зробити наступним чином. Теж йдемо, в нас вже знайома ця вкладочка з прототайпом, і тиснемо Flow Starting Point. От таку штуку ми робимо. І тут, щоб нам було легше орієнтуватися, ми пишемо 1680. Але одиничку. І те ж саме робимо тут. Звертаємо увагу, що коли ми зараз сюди підемо, у нас з'явилася така кнопка з сайдбаром. Натиснувши її, у нас з'являється ось така можливість тут перемикатися між ними таким дуже зручним чином. Так, обираємо 1280, і тут також ми маємо змогу налаштувати попередній перегляд у пристрої. Ми можемо обрати якийсь девайс, тут їх безліч, і можемо якийсь custom size обрати. І ось тут нам потрібно, пишемо ось наш розмір на 720. І після цього я йду сюди, дивлюся, що у мене, ну, треба, по-перше, зменшити цей аж перший заголовок. Зробити його менше. Десь так, мабуть, так. Дивимось сюди. І підняти трохи вище. Так, це все. Добре. Обираємо там, наприклад, верхню частину, а підняти ми не зможемо, ми просто зможемо зменшити відстань. Як я і казав, нам потрібно, щоб це все поміщалося у один екран. Тому що ми можемо зробити у даному разі? Ми можемо зменшити відстань у формі. Ну, наприклад, ми можемо зробити меншим у інпутах відстань між текстом. Так. Зробити її ось таким чином меншим. Потім між самими ними зробити відстань меншу. І також можемо зробити трошки меншу відстань від кнопки. І дивимось, ось, більше схоже на правду. Також ще бачу, що дуже великий цей текст. Давайте зробимо ще меншим. Ось, так мені здається краще. Добре. Добре. Ну, все інше, я думаю, можна залишити таким і не змінювати. Єдине, що трошки ближче до гори треба хедер посунути. Ось таким чином. Добре. Дуже добре. І дивимось далі. Зараз, що у нас залишилось, будемо теж налаштовувати. Але після того, як я налаштував це, я беру і також роблю Shift-A, як я робив до цього. Але, бачите, все роз'їхалось. Ну, насправді це не дуже страшно, тому що після того, як ми настроїли першу секцію, ми можемо повернутися до цього, до того, що було до цього, вже з автолейаутом, дуже швидко. Що ми робимо? Ми у цьому фрейму змінюємо налаштування на фікс, задаємо той розмір, який був, 1280, змінюємо центр, і ось у нас все вже повернулося. Але так, згори ми робимо 20 пікселів
відстань. І йдемо далі. Тобто у нас тут бачимо, що 269 – це дуже великий, дуже велика відстань для такого розміру екрану, тому давайте зробимо 1180. Так, і не забуваємо ось тут змінити стиль на H1 і назвемо його M, тому що в нас вже ще буде така ж сама штука для телефону мобільного пристрою, тому і я з таким чином пересуваю його, щоб було зручніше перемикатися таким ж, так же само, як між кольором. Так, тут вже все далі нам набагато швидше і простіше буде йти. Ось так ми змінили. Бачите, воно все підлаштувалося. Мені взагалі нічого не потрібно робити. Можна зайвий раз перевірити, але я думаю, що це, тут все норм. Бачите, габаритні бокси всі чітко у своєму просторі працюють. Далі зменшуємо тут, наприклад, ось таким чином. Може, даже таким ось. Хай буде, може, 40. Добре. Це у нас буде H2. Теж створюємо H2. M. А тут, вибачте, я не змінив назву. А тут у нас буде XL. Це для великого. Ага, ось, перетягуємо сюди. І далі таким же чином змінюємо настрої, налаштування, усі інші. Так, тут змінюємо назву на XL. Так, і від'єднуємо, робимо трошки менше. Ну. Так, зараз хвилинку. Чому? Так, воно дивно поводиться. Ага, все виглядає гуд. Добре. Ще раз від'єднали. Змінюємо розмір. Ну, давайте. Ось 24. Плюс H5M. Добре. І все, що нам далі треба, це беремо і змінюємо таким ось чином. Ну, можна було його перемістити сюди і потім так, ось таким чином. І потім змінювати. Так, оцей текст я планую не змінювати, не чіпати його. Хай буде такий. І рухаємось далі. Те ж саме, що ми робили до цього. Так, змінюємо розмір 10.24. Добре. Так. Таким чином. Тут ми перемикаємо сюди. Те ж саме робимо тут. М. Все добре, все працює. Рухаємось далі. 10.24. Бачите, тут нічого такого складного немає. Робимо трохи менше. Тут ми можемо що зробити? Теж видалити цей текст, тому що він дуже закриває зображення. Як мені здається. Але давайте, може, зараз я виправлю отут розмір, так? Так, трохи краще стало. Так, все чітко. Все на своєму місці. Так, тут обираємо M. Є, працює. Далі рухаємося. Тут змінюємо назву. Даємо. Ну, це, звісно, можна зробити. По-перше, це робиться, ну, я таке налаштування роблю зазвичай один раз, а потім цей макет використовую далі у своїй роботі, там, як шаблон. Тобто я його беру, роблю копію і там далі там
Використовую це все ось таким чином. І це у нас буде. Використовую це все як шаблончик. Потім, щоб не починати все спочатку. Так, це у нас H3. Так, плюс. Ну, і робити це все, не думаю, що там є якась важкість. До того ж, ви можете використовувати цей. Головне, щоб ви розуміли, як це працює, що де змінюється. І вже у вас буде якась стартова, якийсь старт, який вам допоможе там ефективніше і так швидше почати проекції. Так, змінюємо назву. Ну, не дуже такий веселий, може, момент. Так, стоп. Так, Excel. Потрібно потім все буде перевірити, а то я вже трошки плутаюсь. Від'єднуємо, змінюємо розмір. Ну, хай буде такий. Так, позначаємо, що у нас це H4M. Ось і так, угорі він десь так. 4M, так. Добре. Сюди я переміщаю. Так. І бачите, вона так вистроює. Ну, я його так переміщую, щоб один під одним було, щоб коли ви змінюєте той чи інший параметр, щоб вам зручніше було. Так, дивимось, як це виглядає. Так, виглядає, начебто, норм. Так, це теж норм. Ну, теж норм. Так, рухаємось далі. Що у нас тут? Нам все, що потрібно, це теж змінити на. Ну, ми можемо, наприклад, зробити так, fill, щоб нам не підлаштовувати зайвий раз. Те ж саме робимо fill. Ось підлаштували. Потім заходимо глибше. Тут нам потрібно вказати цей розмір. Так, звісно, тут нам теж треба змінити розмір тексту, налаштування. XL. Добре. Від'єднуємо. Робимо меншим. Так, ну. Чого не робиться? Так. Щось підвисає. А ну зараз. Так, я працюю. Так, я трошки менше зробив. І теж, мабуть, отут от точно я цей текст приберу. Тому що є теж такий момент. Якщо у вас ну, дуже маленький екран, то якусь додаткову інформацію можна ну, не показувати або скривати. В принципі, нічого страшного в цьому немає. А ну, можна, але можна там спробувати там все ж таки залишити. Я чого його подумав обрати, тому що дуже високий у нас виходить такий блок. Він може не влізти. Тому вимкнув його. Так, давайте тут теж CTA. M. Добре, давайте ще що у нас є тут додатково. Так, здається, все майже є, крім H заголовку. І теж тут можна з параграфу змінити на боді. О, так, мабуть, можна жити. Так, і змінити відстань. Отут замість 160, давайте 100 залишимо. Так, я думаю, так буде норм. 100. Теж норм, давайте. І що ми можемо ще? Ми ж можемо тут внутрішній отступ теж зробити трошки менше. О, добре. І тепер бачимо, що в принципі теж норм. Це все влазить у нас в екранчик. Все
Добре. Далі. Так, ще нагадую, що бачите, тобто мені в декількох місцях потрібно було змінити це, і все працює, все гуд. Так, теж гуд. Так, дивимось. Налаштували, налаштували, футер залишився. Так, робимо, обираємо футер, тут він працює, тут не працює. Так, 10, 24, Enter. Так, зробили. Єдине, що ми тут трошки меншим зробимо цей момент. Ну, давайте його підлаштуємо тут таким чином. Так, добре, тут хай буде. Так. Зверху. Давайте, хай буде 60. І знизу хай буде там скільки 30. І те ж саме ми зробимо тут. Контейнер обираємо. І теж так, стоп. Так, 30 давайте зробимо. Добре, good. І ось тут у нас залишився аж 6. Беремо, змінюємо назву, додаємо Excel. Ось таким чином. Нагадую ще раз, це потрібно для того, щоб ну, визначити якийсь діапазон. Так, змінюємо. Давайте 18. Добре. Тому що ну, у вас може бути більше екранів, там, наприклад, 1366, там 1444, і вони всі можуть поділятися між собою на певні там великі, маленькі, середні екранчики. Тому так дуже зручно позначати їх і потім використовувати. Ось у нас, що ми маємо у результаті, так, аж один, двох розмірів великий, та, для великих та маленьких екранів. І те ж саме для кожного заголовку у нас тут є. І це те ж саме можна робити, якщо ви бачите, що, наприклад, ну, якщо чесно кажучи, що цей великуватий, але я його поки що залишу, не критично, як на мене. І логотип теж можна трошки менше зробити. Але це у даному разі не критично. Але усе оце налаштування треба зробити, тому що це, як ви бачите, займає певний час. І якщо у вас вже це є, вам тільки треба змінити розмір, там, значення якесь ввести, то це набагато швидше робити, аніж створювати це кожен раз окремо і робити там таким чином. Так, я, мабуть, тут заміню. Спробую ось так зробити. Так, так краще. Трошки менше воно. О, шикарно. Так, дивимось. Єдине, що не замінив ось у цих заголовках. Так, змінюємо на M. Так, працює. Так, підлаштувалося. Теж зверну увагу. Інтерактивні компоненти працюють, все працює. Ну і перше, готова адаптація. Ну, менш з тим, я нагадую, що це може бути змінено все, але основна ідея і головна мета – налаштувати все це. Ще що я можу згрупувати, наприклад, як я казав вже, тобто ми можемо тут мати різні великі, маленькі, середні розміри екранів, і відразу ми можемо там, наприклад, зробити наступне, тобто ми можемо налаштовувати для кожного там великого, маленького екрану свої колонки, але якщо бути більш коректним, то у вас до певного діапазону, для певного діапазону повинен бути один і той самий контейнер. Я зараз покажу приклад, як це ну, більш професійно робиться у фреймворку, Bootstrap так званий фреймворк, і в нього є там більш коректна таблиця, яку я брав за основу, тому що щоб зробити ну, такий висновок, що в мене є там теж певний діапазон екранів, які я
там, який входить, до якого, для якого я призначаю ті певні налаштування для тексту, там, для контентної частини тощо. Тому я зазвичай як роблю, я позначаю, для якого діапазону це все буде, ці колонки будуть потрібні. Ну, наприклад, я буду 1920. Від 1920 до 1680. І також я тут роблю наступним чином. Я пишу Excel і slash теж, щоб у мене з'явилося от таке групування. І, наприклад, тут буде у нас це мінімальне, що буде, а максимальне, наприклад, у нас буде 1366. І тут буде це М. І у нас ще буде для телефонів. О, тобто про Bootstrap. Get так. Там, звісно, трошки, ну, більш складна штука її. Щоб нужно трохи розібрати, щоб її користуватися, але принцип можна зрозуміти. Тобто у нас є ось такий фреймворк, він дуже популярний і дуже багато де використовується. Ось його зараз версія, яка використовується. І йдемо у документацію, і там є теж така штука, як layouts і Grids, наприклад, так. І у нас тут є, так, ні, здається, columns, може, ні? Вибачте, breakpoints або containers, ну, ось контейнери. І те, що я казав, тобто у нас є, ну, у нас трошки менший він був, і, наприклад, от цей контейнер використовується у такому ось діапазоні, так, наприклад, від 1400 і більше. Те ж саме, наприклад, від 1200 і більше використовується от такий контейнер. Тобто у нас теж є контейнер, ми не прив'язуємось до цієї системи, але принцип використовуємо такий ж самий. Тобто у нас є контейнер, контентна частина, і для певних екранів вона буде теж сама. І це можна сказати, ну, як тут теж визначається, це XL, Extra Large, там Large, таким, так само далі. Тобто така ж, такий же принцип я тут використовую, він може більш спрощений, але має ось таку от схему, теж допомагає більшого порядку досягнути. Так, це я закрию. І наступне, що нам потрібно зробити, це для телефону. Найактуальніше для себе розмір екрану, тобто в мене, наприклад, Android пристрій, і для нього оптимальний розмір екрану, щоб я змог тестувати на своєму екрані телефону це все, я використовую 360 по ширині розмір екрану, щоб тестувати на телефоні. Я також знаю зі свого досвіду, що якщо у вас, наприклад, iPhone, то краще брати за екран по ширині для такого пристрою, щоб на ньому тестувати, то це 375. Тобто оці два розміри дуже добре підходять для цих двох пристроїв, ну, основних пристроїв, я думаю, що вам інші не знадобляться. Це дуже актуально для сайтів. Звісно, якщо ви якийсь застосунок робите, там може бути трохи складніше і трохи інакше це все. Для сайтів і для адаптації це трошки простіше, тому ось таким чином я буду використовувати розмір екрану 360, і якщо у вас теж iPhone, теж буде круто, якщо ви будете використовувати 360, але якщо у вас там, наприклад, iPhone, робіть 375. Добре, погнали. Тобто беру, роблю фрейм, так, задаю йому теж ширину 360. І для нього я теж зараз, так, давайте 360. Main. Теж називаю так. Іду сюди.
flow starting point, щоб в мене з'явилась там ще можливість перемикати. Таким чином. Так, підвів сюди, дивлюсь розмір, все добре. Іду сюди, вмикаю так. І у мене, бачите, теж буде такий же самий простір. Але щоб це зробити теж зручним, я роблю наступне. Я йду сюди і теж клікаю пустий простір. І можу виобрати пристрій, який я буду. Ось девайс. І якщо ми прокрутимо вище, у нас буде... Ось Android, наприклад, ось такий в мене. Android Small 360 на 640. І ось це буде конкретний девайс вже. Зараз він прогрузиться. Який ми можемо обрати, і у нього буде і довжина, і ширина задана вже. І на ньому будемо тестувати. Але якщо ви хочете зробити більш ефективне тестування, наприклад, для телефону, ну, щоб зрозуміти розмір елементів, там великі вони чи малі, як текст, наскільки він великий чи малий, ви можете цей презентаційний режим закинути собі на телефонний пристрій. Для цього ви берете налаштування тут, ну, натискаєте Share Prototype, налаштування тут наступні. По-перше, щоб у вас відкрилося це посилання на другому пристрої, або було доступне для когось, ви повинні впевнитись, що у нас тут вибран Anyone with this link, тобто кожен, хто має це посилання, має змогу переглядати цей прототип, ну, його презентаційний режим. І, звісно, натискаєте копі і, наприклад, кидаєте собі у Telegram у свої збережені повідомлення, і потім переходите за посиланням, у вас завантажується прототип, і він буде без усього цього, просто простір, який там ви, ну, який має відображати ваш телефон, тобто як, ну, звичайний сайт буде, ну, спробуйте, потестуйте, там, я думаю, зрозумієте, що я маю на увазі. Просто відкриється як звичайний сайт такого розміру, як вам потрібно. Єдине, що, як я сказав, зробіть, якщо у вас пристрої відповідно до них розмір екрану. І ось таким чином я... До речі, коли ви будете тестувати щось інше, не забувайте перемикатись між різними девайсами. Тому що якщо я, наприклад, не вимкну це і перемикнусь між екранчиками, бачите, у мене буде ось така штука. Тому потрібно буде вертатися і змінювати налаштування окремо для цього. Окей, двигаємось далі. Так, те ж саме беру. Усе, що в мене тут є. Єдине, що мені потрібно буде зробити варіант для хедера, тому що він буде трошки по-іншому виглядати. Мені потрібно буде створити іконку і перелаштувати футер, тому що він буде перебудовуватись. Він не буде просто в даному разі, як ви бачили, просто вони звузились. Ну, можна перебудову якось робити, але тут не також, щоб це і критично було. Але для мобільного телефону так не вийде. Потрібно буде, ну, трошки перебудовувати, як за тим принципом, ну, упрощеним, як я показував до цього. Я копіюю це все сюди, воно таким чином стається. В принципі, можна відразу зробити Shift-A, так, зробити тут Fix, зробити тут 360. Добре. І погнали. Топ. У нас, ну, можна задати конкретний розмір, можна зробити насамперед ось таким чином Fill. Далі. Що стосовно хедера? Йдемо сюди і робимо хедер для мобільного пристрою. Робимо варіант, плюсик нажимаємо, натискаємо тут, бачимо, що він спустився трохи нижче. Ну, можемо спуститись тут. Також давайте відразу іконки ці засунемо сюди, щоб вони теж не болталися тут. Shift-A я натискаю, тобто вони маленькі, краще їх теж згрупувати. І напишу те ж саме,
щоб їх було зручніше ними користуватись. Ось вони тут тепер є. Але так, вибачте, ось це буде окремо. Ось таким чином. Це наша подільна частина. Так? Добре, переходимо сюди, обираємо тут. Ну, по-перше, ми назвемо property цю, не property, а це буде у нас девайси. Да? Девайси, і беремо там, обираємо перший, це у нас буде десктоп. І другий буде у нас мобайл. Для мобайла нам потрібно, ну, може хтось бачив, пам'ятає, може хтось користувався. Так, ось цю праву сторону ми видаляємо. І нам потрібно зробити так зване бургер-меню. Щоб його зробити, нам потрібна така рисочка. Я прямокутник беру, створюю його. Ну, давайте 32 пікселі, вона буде завдовжки. І, наприклад, 1 піксель у висоту. Таких нам буде потрібно 3. Беремо спочатку 2, об'єднуємо в автолейаут. Ось вони. І дублюємо ще раз третю. Так? І можемо відразу назвати, що це у нас меню icon або burger menu. Так, створити компонент. Давайте змінимо також кольор. Давайте я... Де у нас тут ці лейбли? Ну, хай буде так. Добре, і також ми можемо там, якщо треба там змінити розмір там, відстань. Також я пропоную зробити площину цю більшою, щоб натискати було зручніше, і тому ми можемо тут відразу додати так, ну, хай буде, мабуть, 8, так. Або 12 краще. Ось таким чином. І це у нас буде. Ми можемо навіть додати тут якийсь той же строк, бордер. Так, у нас є такий сіренький. Ось хай він буде. Щоб було зрозуміло, що ми можемо натискати. Теж, ну, по-перше, ми сам компонент переносимо сюди. А обравши його, Ctrl-C натискаємо, обираємо наш мобільний хедер, Ctrl-V. І ось у нас він тут. Ми можемо відразу йому задати відстань, таку, яка у нас буде. А вона у нас буде зараз. Давайте скажу, яка вона у нас буде. Тут нам теж потрібно налаштувати так звані так, колонки, але у нас буде одна колонка, просто буде відрізнятися тим, що ми його, до речі, не створили. Зараз я виправлю це. Вона у нас буде одна, просто мати буде боковий отступ, так, відстань бокову. Так, давайте ще раз, я від'єдную автолейаут, видаляю його, створюю layout grid, так, обираю тут колонки, але замість 12 я ставлю 1. І тут в мене зараз, який гатер в мене тут, ну давайте все одно його 32 зробимо, але нічого не міняється, тому що стреч я не міняю на центр. Зараз, коли про мобільний телефон пристрій йдеться, ми використовуємо ось таку, ось таке налаштування, тобто стреч, і тут бачите, у нас автоматично підлаштовується колонка, тому нам не потрібно її задавати відстань. І я тут зазвичай беру 32 пікселі. І у нас створюється ось така одна колонка, яка має відступи. Те ж саме, по неї буде контейнер вистраюватись. І з моєго так, досвіду воно буде розміром 296. І отут ми беремо і перемикаємось на мобайл. І ось у нас все спрацювало. Єдине, що, як я вже теж казав, можна тут те ж саме зробити, просто щоб ви розуміли, звідки я взяв оцю 296 цей розмір. Ну, це теж буде в нас в даному разі контентна частина. Тобто беремо, дивимось, так, тут все підлаштовано.
Єдине, що так, центруємо його все. Ось, добре. Те ж саме робимо із нашою Hero Section, але там потрібно буде її змінити напрямок. А так, ну, перебудувати її. Ну, по-перше, давайте зробимо так, 296. Так, бачимо, що у нас все зламалося, але ми змінюємо напрямок. Ще раз. Фікс. І ще раз міняємо 296. Добре. Ось. Далі, що ми робимо? Давайте поки що я вимкну це все, щоб нам воно не заважало. І теж включу автолейаут. Ось. Ага. Спочатку зроблю стилем це все. Так, пишу S, тобто маленький екран, і він у мене буде, наприклад, від там 414. Це ж є теж таке розмір екрану до, наприклад, 360. Ось таку колонку я буду використовувати ось у цих. Ага, вибачте, слеш забув. Ось тепер. Тепер все працює, так, бачу тут, все теж згрупувалося. Так, повертаємося до цього всього. Так, тепер воно ніде не зникне. Shift-A, зробили. Тут центруємо, тут 20 задаємо. Добре. Зараз повертаємось сюди. Те ж саме, замість 360 296. Так, стоп. Фікс. О, добре. Тепер ще раз. 296. Так, спрацювало, бачите. Далі, йдемо далі. Що у нас тут? У нас тут потрібно, так, у нас форма унизу буде, це угорі буде. Так, по-перше, давайте подивимось, що у нас тут трапилось. Так, у нас треба змінити налаштування Fill. Бачите, все стало на місця. Потім, ще що ми можемо зробити, зменшити тут відстань. Наприклад, 24 пікселі, я думаю, буде достатньо. Дивимось далі, що у нас далі не працює. Так, дивимось. Замість fill змінюємо на hack. Добре. Дивимось так. І тут теж змінюємо на hack. Ось. Підлаштувалося, але не все. Ну і по-перше, нам давайте змінимо звичайно. Що так, все вроді начебто змінилося. Так, вимикаю, роблю менший розмір. Так, ну. Хай буде такий 40. Хай буде 42. І те ж саме, як і до цього, я створюю аж один. І це для маленьких, так, екранів. Лишаю таким чином. Далі форма. Дивіться, дуже все просто. Беремо. Так, тут все лишається таким же чином. Форму беремо. Замість тепер уже у нас, так як у нас все в одну колонку, ми можемо усюди, в принципі, використовувати fill. Але, звичайно, ми зменшуємо там деякі налаштування, так, щоб воно було більш свідомим для цього всього. Далі йдемо. Вмикаємо тут. Так, чому так сталося? Так, повинно працювати. Так, чому коли я? Ну, добре. Ага. Дуже дивно. Коли воно. А, зрозуміло. Напрямок змінив. Ще раз фікс. Ще раз 360. І поїхали. Так.
Тут включаємо хак контент, і він підлаштувався і на вирівнювання. О, все. Налаштував. Так. Виправив. Так, далі. Ну, по-перше, змінимо відстань на, наприклад, 120, я думаю, буде добре. Обираємо цю секцію і далі дивимось. Перше, що ми робимо, це ось у цьому ряду змінюємо напрямок і змінюємо тут замість fix, змінюємо hack. Так, і тут теж, ага, це все вірно. Так. Добре, тут теж змінюємо на хак. І так, щось у нас тут не так пішло. Так, змінюємо на розмір 296. Добре, о, вийшло. Бачите, все налаштувалося. Єдине, що нам потрібно аж другий змінити на трошки менший розмір. Ну, я думаю, хай буде, може, 40, так? Добре. Лишаємо такий. І я вважаю, що ось цей H5, його не потрібно змінювати. І ми, ну, я у такому разі. А, ні. Ну, добре, зараз до цього дійдемо. Так, давайте. Все ж таки, все змінимо. А, добре, H2. Yes. І рухаємось далі. Дивимось, так, від'єднуємо. І робимо трошки ще менше. Хай буде 22. Так, додаємо H5. Yes. Добре. Обираємо ось ці. Ну, бачите, я змінюю тільки заголовки, тому що, ну, той текст, він, в принципі, ну, не дуже там має потребу в тому, щоб якось там дуже його змінювати. Єдине, що давайте у форму, в формі трошки більше. От, стоп, дамо. Стоп. Ну, ще раз. Так, йдемо сюди. Топ. Добре, ось тут. Трошки більше відступ. І бачите, як гарно. Тобто мені нічого далі не треба рівняти, тому що у мене все автоматично підстає. Ось таким чином. Ось у нас перше. Далі у нас іде форма. Форма, ну, майже вміщається в один екран. Що ми можемо зараз зробити? Це зробити цей трошки менший інпут, самий нижчий для тексту. Ось так. І взагалі-то і відстань до кнопки теж зменшити. І таким чином. І, мабуть, і тут теж трішки зменшити. Ось так. Добре. І що у нас тут ми маємо? Ось таким чином виглядає форма теж. Все рівнесенько, все дуже добре. Так, далі у нас йде ось ці, йдуть оці блоки. Так, взагалі-то питань до них нема. Єдине, що бачите, отут дуже маленький, маленька відстань, її треба відредагувати. А як ми це можемо зробити? Давайте наступним чином ми відстань кнопки зменшимо. А оцей ряд навпаки збільшимо. Ось. І таким чином зараз ми трохи змінили. У нас більш виразно ця кнопка відноситься до цієї, цього тексту. Ще один нюанс. Ну, зараз я не буду це змінювати, це взагалі-то не дуже потрібно, але при наведенні в телефоні, ну, неможливо такого, такої дії, тому це тут не зовсім потрібно. Ну, вимикати це сенсу немає, тому що це додаткова робота, але ви просто для себе повинні знати, що, наприклад, у телефоні ви не можете так пальцем навести, просто вам потрібно завжди натискати, тому це такий теж технічний нюанс. Дивимось далі, все начебто добре, так, все в мене влаштовує, дивимось. А як тут все відбувається? Так, налаштоване, так, призначено все.
Так, далі. Ну, схожим. Бачите? Просто вмикаю і воно далі підлаштовується під те, що в мене є. Ну, перше, змінюємо напрямок. Так, добре. Так, ще раз. 1000, ой, 296. Є контакт. Обираємо H2S, ось він. Тобто не 5, а 2. Давайте теж я зараз, щоб зручніше було його обирати. Ось це сюди і це теж сюди, щоб все було підряд йшло. Так, ще раз. H2. Добре. Тут ми зазначили все вірно. Тут ми теж все вірно зазначили. Але замість фікс змінюємо на хак. Добре. Так, тут все вірно. Так, тут тепер беремо і теж замість фікс хак. І тут таке ж саме, замість фікс філ. Дивимось тут. Все вірно, вірно. Ну, теж налаштували. Єдине, що обираємо усі ці заголовки і замість H обираємо S. Excel, H5 Excel, обираємо H5 S. Рухаємось далі. Все начебто вірно. Так, наступний наш блок. А тут трошки інакше буде. Ну, тобто так само, але оцей блок він усюди більший за інші блоки, тому він буде не такого ж самого розміру у колонку, коли стане, а теж трохи більше. Ну, я зараз покажу, як це буде виглядати. Так, змінюємо 296. Так, трохи поламалося, але нічого страшного, все норм, все під контролем. Так, змінюємо напрямок. Ось бачите, все трошки підлаштувалося. І тут ми замість усього філ, тому що тут у нас все одну колонку буде йти, і тут нам дуже зручно, коли все буде підлаштовуватись по вертикалі. Тому усюди по вертикалі я змінюю на хак контент. І тут теж, і тут теж. І тут теж ми можемо, до речі, філ зазначити. Єдине, що не філ, а фікс. Вибачте, все. Ні, не чіпаю. Далі. Отут от ми можемо. Так, все вірно. Так, і йдемо тут. Дивіться. Замість фікс хак. І ось у нас що трапилось. Так, нам потрібно розмір тексту змінити і трошки його зробити більше. Так, давайте тут змінюємо на S. Так, здорово. Ось тут робимо так меншим. І ось тут точно я зроблю цей текст меншим розміром. І зараз дивіться, що буде в мене тут. Що я зроблю? Так, ну, по-перше, давайте ще раз. Це у нас третього порядку, так. Добре, є таке діло. Перетягуємо сюди. Так, давайте зараз одразу змінимо. Так, трошки менше зробимо. Ось так, 22. Так, 24, мабуть. 26, хай буде. Там, здається, є такий розмір. Добре, беремо. Створюємо так H4 S. І призначаємо його теж сюди. Вже створений, але в нас зверху. Добре. І тут я точно вимикаю цей текст і потім роблю трошки більший. Ось таким чином. І після цього, дивіться, я бокові отступи тут обираю. І нижній також. І у мене він буде, не буде мати відступів, тому що таким чином, ну, ми зекономимо місце.
До речі, ми можемо навіть отак от зробити, так, щоб це було скоріше і не заплутуватись, так? Тому що у нас вирівнювання стоїть понизу. Ось теж 0. Добре, зробили. Єдине, що ми таким же чином, тобто він трохи більше буде, а ті трохи менше. Ось так. Так, що у нас тут? Ось таким чином ми їх підлаштуємо. Так, давайте перевіримо. Так, з великими я перевіряв, з маленькими. H1,55, H2,40, H3,32, H4,24, H5. Ось у нас, ага. І тут 24, і аж 5, 24. Тому давайте цей зробимо трошки більшим. Аж 5, 20... Аж 4, хай буде 26. Так, давайте подивимося, що тут у нас змінилося. Ну, не дуже щось змінилося там сильно. І H6 у нас 18, все добре. І давайте тепер маленькі. Так, 42, H1, H2 40, H3 34, H4 26. Аж 5, 22 і аж 6 зараз налаштуємо. Так, рухаємось далі. Що у нас ще залишилось? Це низ. Те ж саме робимо, наприклад, fill. Так, добре. Налаштували цей fill. Далі йдемо. Тут ми теж можемо обрати так, fill. Yes. Контакт. І далі ми можемо теж зробити. Ну, тут насамперед нам цей контейнер вже не так, щоб потрібен. Але все одно давайте його вирівняємо. Ну, щоб не заплутатись зовсім. І перше за все так. Так, зробимо ще зараз. Тут у нас від'єднуємо його. Робимо трошки меншим. Так, наприклад, 50. І ще, що ми робимо? Ми тут меншу відстань робимо. Мабуть, таким чином. Далі, ми пам'ятаємо, що так, ми можемо тут вимкнути fill. І ось у нас таким чином розуміння. Так, є, як це відбувається. Давайте ще трошки менше. Добре. І... тут теж давайте ще менше. Ось таким чином. Так, добре. Так. Змінюємо на боді. Так, добре. І весь цей зверху та знизу робимо, наприклад, 40. Добре, і 40. Так, шикарно. Все працює. Єдине, що тут я не задав ще раз. CTA. S. Добре. Так, дивимось. Сюди його спускаємо. Ось таким чином. Ну, майже все. Далі у нас йде останній футер. Добре. Так. Тут у нас... Fill все працює. Контейнер також. Ні, тут нам потрібно задати йому розмір 296. І погнали його рівняти. Тут там нам теж потрібно буде, ну, по-перше, зверху давайте почнемо. Так. Напрямок другий, так, беремо цю налаштування, змінюємо на fill, а по вертикалі змінюємо на хак. Ось він підтягнувся. Далі оцю напрямок змінюємо інакше,
Але у нас тут є. Змінюємо на fill. І тут змінюємо на hack. А все інше, наприклад, у нас чому ось ці прямокутнички з'явились, тому що нам потрібно ці сепаратори обрати і знову задати їм одиницю. Але не по висоті, а по ширині. Але все. Ні, по висоті все вирішилось. Добре. Тут беремо і змінюємо кут верхній, лівий, щоб воно вирівнювалося трохи зрозуміліше. Так, відстань зменшити можна. А також, так, дивимось, все, good, good. Єдине, що, так, замість fix, обираємо hack, і бачите, воно все автоматично підлаштувалося. Єдине, що нам потрібно буде зробити варіанти компонентам, це теж зробити, для більшої зручності, як я теж казав. Так, далі. Верхню частину ми зробили. Так, це все теж працює. А низ тут теж не складно. Змінюємо напрямок, змінюємо на hack content, змінюємо відстань, наприклад, на пум-пум-пум. 24 теж хай буде. І рівняння буде таким чином зроблено. Ну і, мабуть, можна збільшити тут відстань трошки. Ось таким чином. І ще, що я б хотів зробити, дивіться. Ну, тут перше, що давайте вже тут зробимо футер компонентам і для цього. А він у нас ще не компонентом. Добре, ми зробимо наступним чином. Так. А ми там, здається, нічого не змінювали. Добре, я роблю зараз з компонентом його, дублюю цей батьківський, відправляю сюди. І просто беру, так, зараз ще хвилиночку, зверху, знизу зміню. Відстань 60, хай буде. А може і 40. 40, так, здається, 40 буде краще. І тут 30 буде, хай. Так, дивимось. І ось цей футер, я Ctrl-C, і зараз його зроблю Ctrl-V у варіант. Для цього мені потрібно, так, перетягнути сюди футер, а потім я його роблю, так, де у нас тут, пум-пум-пум, варіант, ось він, так. Здорово. А ось це у мене. Так. Теж Shift-A. Не забуваємо. Підписую тут, що це у нас десктоп. А це у нас буде мобайл. І таким же самим чином, як і у нас хедер, теж буде і футер. Дві версії буде. Тобто один, ну, для лептопу він просто там ширина змінюється, нічого не перебудовується, а там, де перебудовується, буде ліпше, якщо ми просто будемо перемикатися. І давайте напишемо, що це девайс. І для мобільного, щоб це зробити, тому що ми вже його налаштували, я беру, видаляю все це, що тут міститься, і те, що було у мене, я поміщаю сюди. Але що я маю зробити? Зараз трошки магії. Я беру і копіюю свойства, так, властивості з футера цього на оцей компонент, щоб у мене зайвого не було групування. Тому я можу це зробити через праву кнопку Copy. Ось є така штука Copy Properties. І я можу це клавіатурним скороченням зробити Ctrl або Command-Alt, затискаємо і нажимаємо C. А потім обираю, де я хочу вставити ці properties, і Ctrl-V.
Ось бачите, трошки щось змінилось. І після цього я можу зробити ось таким чином, а це видалити. І далі можу задати тут розмір, якщо я не помиляюся, 360 і так. І все стало на свої місця. І після цього вертаюсь назад. Так. Можу взяти оцей футер після цього. Ctrl-C. Так, сюди його помістити, цей видалити, він не потрібен. І просто після цього легко просто перемкнутись на нього. Єдине, що мені потрібно зробити, дивіться, оці посилання, вони дуже маленькі для телефону, їх дуже буде незручно натискати. Тому і оці соціальні іконки також. Тому я у мобільному варіанті ще їх трохи зміню. Давайте я піду сюди. Ну, по-перше, у нас є тут можливість. Так, у нас є. Чому немає? А до цього була. Так, побачите. Дивлюсь. Так, тут є. А тут чогось немає. Ну, менш тим. Добре, тоді я його роблю трошки більшим. Більшого розміру. Ну, наприклад, хай буде 30, 36. І це буде у мене. Так. А чому воно main of link повинно бути окремо, мені здається. Налаштування. Давайте я, може, забув, переіменую у footer link. Так, у нас це main of link. Давайте я скопіюю назву. І. Так, від'єднуємо і додаємо не main, а footer. Ну і, до речі, можна було там header, footer, замість main nav написати footer, header link. Так, обираю всіх їх тут. Так, здається, обрав. Так. А ще раз. Так. Так. І обираємо ось таким чином. Добре. Спрацювало. А для того у нас буде і так. У нас тут буде так, як ми робили до цього, Excel. Excel, і у нас воно робить на двох розмірах, тому Excel та M, щоб ми розуміло, де це використовується, не тільки там, а ще й на іншому розмірі. До речі, тут теж для... А, ні, хай буде так. Нічого не чіпаємо. Так, далі. Тут у нас це буде теж новий. І footer nav link. Але... так. Footer. Нафлінк, але для маленьких екранів. І те ж саме я обираю через мультиселект, я все це роблю. Я вже казав, як це працює. Ну, звичайним чином, як ви робите це все, наприклад, у своєму комп'ютері. Так, ось блок ще. Так, Ctrl-Z. Можна це все зробити у шарах, можна тут. Ось, і змінюємо, призначаємо. Ось так. Добре, спрацювало. Ну, можна ще трошки іншим чином зробити. Дуже вони великі виявилися, мабуть. Ну, можна їх тончішими зробити. Це перше, що можна зробити. І можна їх там теж випадаючий список зробити, щоб вони... з'являлися. Але це... О, давайте, до речі, так і зробимо. Щоб вони з'являлися. І потім... Чи ні? Давайте не складнювати. Поки що лишимо так. Зараз це все тут не призначено.
Зараз. Так, ні, немає. Добре. Обираємо тут. Додаємо ще один заголовок. S. Так, працює. І обираємо ще ці два. І... Так, призначаємо. Так, тепер все працює. Добре. Давайте перенесемо це сюди. Вниз. Так, скриньо і це, ну, можна таким чином. Так, є контакт. Добре, беремо тут тепер і трошки змінимо. Ось так, так трошки краще буде. Так, буде, хай, мені подобається, в принципі. Не заперечую. І давайте тут зробимо наступним чином. Дивіться, ми беремо і групуємо ще раз його все. Так і так. А після цього ми змінюємо напрямок тут. Ось таким чином. Теж міняємо на fill. Таким же самим чином міняємо на fill. І після цього... Ну, по-перше, ми змінюємо на Space Between, щоб вони розійшлися таким чином. І збільшуємо розмір їх. Так, щоб було зручніше їх натискати. Ну, щось таке. Ми можемо зробити це інакше трошки. Так, наприклад, не Space Between, а може просто збільшити відстань, ось так. І по горизонталі, і по вертикалі. Ну, тому що це важливо, чому це посилання, і якщо їх, вони будуть, ну, такі маленькі, їх буде дуже незручно натискати. Дивимо, що у нас тут все підтягнулося, все обновилось. Так, все тут теж зроблено. Добре, зараз ще раз перевіряємо, і, в принципі, все ми зробили. Так, у нас з'явилося три розміри для нашого макету. Далі, що ми можемо робити? Ми можемо брати цей макет і використовувати його, як я вже казав, брати за основу. Так, дивимося, що у нас тут. Все є, є добре. Так, це працює. Ну, як я казав, ось приблизно той простір, ну, бачите, коло таке, воно має, ну, мету позначити приблизно область кліку, яку має палець. Тому ось той розмір, який ми взяли, він, в принципі, норм. Це теж буде зручніше натискати. Тому нічого страшного, що воно таке велике, в принципі, так, ну, як для макету, для шаблону, дуже, дуже норм. Ну, і тут більше воно нам не потрібно, ми вимикаємо, щоб це вимкнути, ми беремо, тут виставляємо None, тут обираємо ось такий розмір. І, в принципі, все, ми адаптували наш макет, так, я вимикаю це все. А далі, що у нас буде за планом? Тобто, у нас є зараз цілком налаштований макет. Я нагадую, ви його можете отримати за посиланням, так, під відео. А тут є заголовки налаштовані, стилі всі. Ну, більш-менш необхідні, я їх всі налаштував. Ви теж можете потренуватись, можете взяти цей. Як я вже казав, основна ідея в тому, щоб ви розуміли, що і де змінювати, так? Щоб потім робити це. І, мабуть, наступний крок буде взяти оцей макет і зробити з нього сайт, так, наповнити контентом, може там трохи змінити десь дизайн, додати щось, щось може відредагувати.
І вже мати більш, ну, такий, скажімо, проєкт, так, який можна потім показати як портфоліо, можна десь викласти, можна там зробити презентацію своєї роботи і завершити це все. Ну, буде здорово, я думаю, круто, якщо це все вміститься у нас у 10 відео. Це було 9-те. Всім дуже велике дякую за підтримку, за те, що дивитесь. Дуже радий буду далі для вас це все робити, допомагати в навчанні. Якщо будуть виникати якісь питання, будь ласка, пишіть у коментах, можна у директ на Ютубі чи там у інших соцмережах, про які ви теж можете дізнатись. Там є відео з моїм привітанням. Тобто, все є там у доступі. Якщо цікаво, подивіться, хто я взагалі такий і що там до чого. Всім ще раз дякую. До зустрічі.